Всім привіт! В даному відео я розкажу про довгоочікувану приставку від компанії MiniX Neo X8. Потрібно сказати, що MiniX випустив одночасно дві моделі – X8 та X8H. Різниця між ними в тому, що у версії X8H 16 ГБ вбудованої пам'яті замість 8 та є можливість апаратного декодування звуку. Перейдемо до комплектації. Перше враження від упаковки дуже позитивне. Зовнішній вигляд коробки дуже багатообіцяючий, це вже хороший знак. Також на коробці присутня офіційна голограма компанії. Відкриваємо. Перше, що ми бачимо, це брошура зі всіма продуктами компанії MiniX. Інструкція користувача. Наш медіаплеєр. Пульт дистанційного керування без функції гіроскопа, кабель HDMI, кабель micro-USB USB, OTG кабель, блок живлення на 5 вольт і 3000 мА, і зовнішня антена Wi-Fi. Повернемося до самого девайса. Достатньо невеликих розмірів, виготовлений з якісного матеріалу матового покриття. Дизайн мінімалістичний і досить таки крутий. З правої грані знаходяться кнопка живлення, аудіовихід на наушники, мікрофон, USB-порт, слот під карти пам'яті SD до 64 ГБ і роз'єм OTG. Задня грань. Кнопка рекавері, роз'єм HDMI, оптичний аудіовихід, ще два USB-порта, мережевий роз'єм Ethernet та роз'єм для живлення. З лівої грані знаходиться кріплення для антени Wi-Fi. Також медіаплеєр можна використовувати як Wi-Fi роутер. Підключаємо. Медіаплеєр видає зображення розміром 1920x1080 і навіть 4К. На девайсі встановлена остання версія Android 4.4 KitKat. З апаратного забезпечення 4-ядерний процесор Amlogic Cortex-S802 з частотою 2 ГГц на кожне ядро. 8-ядерний графічний процесор Mali-450, 2 ГБ оперативної пам'яті та 8 вбудованої, модуль Wi-Fi двохдіапазонний, як у версії X8, так і у версії X8H. В медіаплеєрі встановлений Bluetooth версії 4.0. Ще раз нагадаю про різницю між версіями. В версії X8H вбудованої пам'яті 16 ГБ та є функція апаратного декодування звуку. Вона забезпечує більш якісний звук при відтворенні фільмів чи музики. У девайсі встановлено два лаунчера. Один від компанії MiniX в стилі Metro і звичайний лаунчер Android. Завдяки потужному процесору, медіаплеєр може відтворити фільми онлайн високої якості і навіть в форматі Blu-ray без будь-яких проблем. До тебе претензій нема, але в мене обмаль часу. Тож поклади ствол. Висмикніть чеку. Ти не застрелиш президента Сполучених Штатів. Ви праві. І що ж нам тоді лишається? Переглядати телевізійні канали можливо через IPTV та інші додатки. І виховую своїх батьків. Давайте зустрічати його батьків. Катерина та Олексій Цимбалюки. Так як за графіку відповідає 8-ядерний Mali 450, то ви зможете грати навіть в самі сучасні ігри. В Neo X8 установлений повноцінний Play Market, так що з інсталяцією будь-яких додатків, ігр, віджит і так далі проблем не буде. З заводу виробника медіаплеєри поставляються зі стандартними програмами, яких для користування, м'яко кажучи, недостатньо.
Ми вирішили це виправити. Тепер, купуючи приставки в нашому магазині, ви можете бути впевненими, що в кожній з них установлені програми для перегляду фільмів онлайн, телевізійних каналів, IPTV, різноманітних ігор та музики. Для того, щоб продемонструвати потужність, запустимо тест Antutu. На цьому все. Більш детально ознайомитись з характеристиками ви можете в нашому інтернет-магазині, перейшовши по посилці під відео.